мандри. Вулиця Івана Франка, 56, колишня Зибликевича, 30. Монастир Святого Клементія у Львові. Львівське ставропігійне братство 1881 року на правах оренди надало свої приміщення ордену сестер Василіанок, які відкрили тут гімназію для дівчат, яка діяла з перервами до 1933 року. Впродовж 1882-84 років за гроші від продажу монастиря в Бучачі Народний дім звів монастир, а на кошти, зібрані комітетом у справах навчального закладу, у 1885 році храм непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. В 1893 році у церкві було встановлено ікону Матері Божої Неустанної Помочі, роботу невідомого маляра, подібну до оригіналу в Римі. У 1912 році митрополит Андрей Шептицький купив Василіянкам новий і більший дім неподалік, а власність на вулиці Зибликевича перейшла до товариства Народного дому. В середині 30-х років організація вирішила продати дім і сакральні споруди, які після Першої світової війни були дуже занедбаними. У 1937 році за сприяння митрополита Андрія Шептицького у монастирі оселились бельгійські ченці-редемптористи, які прийняли східний обряд і утворили нову гілку ордену на теренах Галичини ще в 1913 році. До посілості входили великий будинок з городом і церква непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Канонічне затвердження нового дому редемптористи отримали від Генерального уряду 4 грудня 1937 року. 13 листопада 1938 року митрополит Андрей Шептицький разом з апостольським візитатором єпископом Миколаєм Чернецьким та генеральним консультором отцем Йосифом Схрейверсом у присутності великої групи редемптористів урочисто посвятив монастир. Водночас святкували ювілей віце-провінції. У 1939 році при першій більшовицькій окупації перший поверх монастиря зайняли агенти НКВД. Від 1946 до 59 року дім був власністю облпарткому, пізніше турбаза львівська, тут діяло кафе і готель. У монастирському домі – бухгалтерія. Сьогодні – греко-католицький монастир Святого Клементія ордену редемптористів, вулиця Івана Франка, 56, у Львові.